Друзі, ви ж розумієте, що забагато корисної інформації не буває. Тому знову підтримайте снайперів Сил оборони України. Долучайтеся до масштабного збору фонду Повернись живим на 220 мільйонів гривень. Радіо НВ підтримує гнів причистий. Це великий збір фонду Повернись живим. Спільна мета зібрати наша з вами. Спільна мета зібрати 220 мільйонів гривень на а підсилення сотні снайперів, які працюють на надвеликих дистанціях. Ну, ці дистанції для снайперів, як ви розумієте, для стрілецької зброї спеціальної. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. І зрозуміло, що Україна має перемагати несиметричними засобами і ресурсами. Це стосується і людей. Звідси по експоненті зростає значення фронтової медицини, яка має бути надзвичайно ефективною на голову ефективнішою від російської. З нами в студії сьогодні Світлана Друзенко, керівниця медичного напрямку першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, кавалерка ордену княгині Ольги, третього ступеня. Світлано, вітаю! Добрий вечір! Я знаю, що ви повернулись з Польщі. У вас там була Певна місія, про неї ви можете розповісти? Так, звичайно. Ми їздили в Польщу замовляти нові швидкі. Так, так стало, що ну, всі знають, що на фронті потрібні швидкі, але не всі знають, що на фронті проблема саме з реанімаційними швидкими. Тобто, вони підрізділяються той транспорт, який. Емедивак, Кейсивак він відрізняється від реанімаційних швидких дуже сильно. І якщо для прифронтових шпиталів в армії передбачені реанімаційні бригади, то ніхто не передбачав, хто буде вивозити поранених від стабілізаційних пунктів далі до самого прифронтового шпиталя. Ну, цим ми займаємось, ми посилюємо наші сили. Оборони, реанімаційними бригадами, ну, зокрема, і цим ми також займаємось. Протягом цих двох років війни, у нас яких тільки швидких не було, в які якості, якої якості, всі вони ламаються, тому що всі вони були не нові. Зараз на сьогоднішній день близько 50% наших. Те, що нам вливають в донатів наших, уходить на ремонт швидких. І задумайтесь, близько 50% на ремонт транспорту тільки уходить. І ми вирішили, що зараз пора вже почати і новий транспорт замовляти самим. Раніше ніхто. В світі і ну, ні, ні задумувався над тим, яка має бути швидка реанімаційна саме на у нас на фронті під час нашої війни. У нас є досвід не тільки десятирічний, може, 10 років миснуємо, а особливо цей досвід дуже активний великої війни, в якій ми знаємо, яка має бути швидка. І ми написали в багатьом виробникам швидким. І тільки декілька із них відгукнулися, і ми тому до того хто відгукнувся, вони виявились дуже цікаво, дуже цікаву пропозицію. Вони можуть виготовляти швидкі під нас. Тобто, а що це означає, Світлана? О чим вони будуть відрізнятися та швидкі для українського фронту? Ми можемо замовити саме такі, які ми вважаємо за потрібне обладнання, от самої швидкої, самої машини. Не просто там, от у нас є така швидка, ви беріть те, що у нас є. Ми можемо просити під себе, як вона має бути обладнання, обладнання, які там мають бути там. Чи це, це, це буде підвізка? Яка це підвізка, які це ноші, яка платформа, де ще буде висити, які нам потрібні там шухлядки, ну, вс, тобто все обговорення, яка саме швидка має бути, я маю на увазі там марка швидкої, тобто про все все, кожна дрібничка е, обговорювалась там, і вони готові під нас це робити, що дуже приємно і Ну, ставлення чудове, скажімо та, так, та я, я просто подумав про райони бездоріжжя в, в зоні бойових дій, і, і знаєте, така думка прийшла у голову, що взагалі добре було би, щоб на гусеничному на гусеничній платформі були швидкі, але вони тоді виявляться недостатньо мобільними. Мабуть, а як взагалі пройшов у е, еволюція евакуаційного транспорту? Та від, від класичних буханок. До починаючи там з 2014 року, до того що зараз відбувається, ви ви спостерігаєте цю еволюцію? Так, я не, не буду розповідати, що все погано, тому що це неправда. Насправді еволюція є, і я бачу, я бачу медичний хамві. Не всі вони зроблені одразу як медичні. Деякі хамві просто військові переобладнують під медичний транспорт. Там – це гусеничний такий теж транспорт. Він також присутній на фронті. Звичайно, транспорту не вистачає. Бригада на бригаду не схожа, є краще обладнані бригади, є гірше, але він є і порівнювати початок війни 2014 року і зараз це ну, в принципі ну, неправильно. Зараз набагато краще забезпеченим транспортом. Хоча й ну ще раз повторюю, що це дуже залежить від конкретної бригади, командира. Ви ж побували в Польщі, та у нас тут відбувалися різні дискусії з нашими польськими партнерами щодо кордону, щодо е певних е е економічних моментів співпраці України із зовнішнім світом, з країнами Європейського Союзу. Інколи це такі достатньо гарячі були дискусії. Що ви відчули? Та От настрої поляків принаймні в тому колі, в якому ви спілкувалися, щодо війни Росії проти України. І щодо українців, якщо чесно, я була дуже здивована, тому що я не очікувала. Ну, принаймні, ми зустрілись з дуже позитивним е, ставленням до нас і спілкуванням. В, зокрема, навіть в готелях, де ми зупинялися, власник настільки тепло, настільки сильно підтримував, він сам е, в минулому військовий. І ми просто були здивовані насправді, і як вони тепло підтримують нас і надіються на нас, і вони, ну, принаймні, ті, з ким ми розмовляли, розуміють, що ми воюємо не тільки за себе, і вони це вголос говорять. Зокрема, там, наприклад, в тому заводі, це завод ВАЗ німецький, який, на якому ми замовляємо собі машини. Там працюють не тільки поляки, там працюють англійці, от зокрема ми спілкувалися з англійцями, які також нас дуже ну, тепло і з великою підтримкою. Ми говорили про ситуацію в Україні, про те, що тут відбувається, і як вони підтримують. Так що я кажу, я думала, що Європа, ну не європа, а там Польща стамилась від нас. Мабуть, це те також присутнє. Ну, ми цього не помітили. Якщо чесно. ми були приєм... ну, Це було приємно. Сьогодні польський прем'єр Дональд Туск надихаючу промову виголосив. Зокрема, я, я зацитую найголовніше, що нас стосується. Польський прем'єр сказав: Я в житті не дозволю, щоб хтось в моєму уряді хотів будувати свою позицію на якихось антиукраїнських настроях тому, що, коли йдеться про війну і нашу прихильність, як і всього західного світу до України в її протистоянні з Російською Федерацією, тут не може бути жодних сумнівів. Прем'єр-міністр польської республіки, а скажіть, будь ласка, а те, що наші польські друзі виготовляють під замовлення швидкі для фронту, так для війни для, для війни для українських бійців, це для них, ну в даному разі, це, це для них just business, чи вкладають частинку своєї допомоги в цей проект. Ну, мені складно говорити. Чи... Але я не думаю, що це для них це тільки бізнес, тому що вони дуже зацікавились і вони найшвидше відгукнулись на наш запад, скажімо так. І я думаю, що для них це важливо. Вони виготовляють швидкі для багатьох країн: для Британії, Франції, Німеччини, Катара. Ну, це не тільки Європа. і вони знають, хто ми, що ми, і вони просто погодились, вони дуже активно залучились до цього. Світлана, а от, взагалі, значення технологій в порятунку людей. Та про технології ми багато говоримо. Голов... головнокомандувач Валерій Залужний вже кілька разів говорив, що Україна потребує технологій для того, щоб перемогти в цій війні, з точки зору фронтової медицини. Залучення передових технологій наскільки досяжною є мета, яка називається золотий стандарт? Так, для країн НАТО це в плані евакуації поранених. А впродовж досить короткого проміжку часу? Ну там вони говорять про годину. Так яка ситуація у нас, і що ви бачите, як наблизитися до цього стандарту НАТО? Ну, насправді на сьогодні це не досяжне, абсолютно. Ситуація до стандартів НАТО, тому що, ну, по-перше, НАТО ніколи так не воювала, як ми. Це теж треба враховувати. І там, де вони вертушками одразу евакуюють поранених, у нас в принципі, там неможливо застосовувати транспорт, гелікоптери. І Коли боєць поранений, його не можуть вивезти просто тому, що там іде багатогодинний обстріл. Ну, це важко дотримуватись такі стандартні в НАТО. У нас з цим є проблема, і це реальна проблема. Я, ну, що я хочу сказати? Це проблема не тільки транспорту, скажімо, і броньованих швидких броньованого медичного транспорту. Це не швидкі, це броньований медичний транспорт, якого дуже мало зараз насправді, і ми його потребуємо. Я надію, що командування медичних сил про це думає в майбутньому, і вони мають розуміти. Принаймні зараз командування медичних сил дуже активно включилось в діалог зі, зі, зі суспільством. Подивимося, що з цього вийде, але діалог є. Ну це важливо, тому що ми пам'ятаємо, що були гучні історії, наприклад, з неякісними турнікетами чи аптечками. Тобто, у вас така комунікація зараз є. Так, комунікація зараз є. Я ще раз кажу, я не знаю, чим це закінчиться, але раніше комунікації не було. Зараз комунікація є. Ми з надією, з надією дивимося в майбутнє, що все буде добре, що це не буде замкнено таке тільки військових, тому що суспільство дуже. Комунікація і перемога, перемога важлива тільки, якщо буде комунікація військових зі суспільством, яке знаходяться не на фронті. І дуже або знаходяться на фронті, але вони не військові, скажімо так. А у нас дуже багато. Громадських організацій, які допомагають дуже активно, і вони дуже сильно залучені до фронту, але не є військовими. І от коли така комунікація є і командування бачить цей фідбек, що насправді відбувається, я думаю, це дуже важливо і до чогось ми дійдемо кращого ніж є до стандартів і як щодо фронтового досвіду. На вашу думку, те, що називають системою, все важко. Це така традиційна радянська система, яка була основою під час Другої світової війни, вона залишається актуальною в умовах війни Росії проти України. Чи варто а, говорити про перебудову загалом системи медицини в Україні? Що ви побачи? Що ви зрозуміли під час цієї війни, починаючи з 2014 року, тому що ПДМШ з 2014 року о, на фронті перебуває? Ну я б не говорила про саму систему Семашка, яка була дуже непогана на свій час, насправді її не можна так відкидати, розповідати, що вона була погана і все треба зруйнувати. А, я Так не сказав. Да. Я так і не казав. Я уточнив, тому що це більше така військова система медицини, яка ну, от якби наскільки я розумію, якщо я не правий, ви мене поправите. Коли, коли якби відновлювали. Можливості легко поранених бійців, щоб їх максимально швидко повернути до ну на фронт по суті справи? Ось і, і ну це от з точки зору військових. Це така була дуже раціональна модель. Раціональна, але з точки зору, а якби загальнолюдських цінностей, тут є питання звичайно, і, і як ми зараз балансуємо цю ситуацію? Я не можу сказати, що я прям знавець, ну, всі, всі би, системи, яка нас існує на фронті, все ж таки у нас доволі обмежений, би, досвід суб'єктивний. Але не все так погано, але удосконалювати і перебудовувати медицину, звичайно, потрібні. Це, ну, це бачать всі питання, як завжди, в спеціалістах і грошах. Тому ну, ну, такі спостереження а, дуже багато проблем існує. Я не хочу говорити знову, що проблеми, проблеми, проблеми там на фронті із пораненими, із лікуваннями, із ВЛК, із усім. Ці проблеми є. Тому що це стосується і мобілізації, коли вже мобілізують доволі. Хворих людей з хронічними хворобами, а їх треба ще воювати і щось там робити. Це зале... Це стосується віку мобілізованих, тому що у чоловіки 50 плюс це вже йдуть хворі люди завжди. Не існують людини 50 плюс, яка не має за собою за плечима хвороб. Тут, тут дуже широке поняття, яке що ми зараз просто не придискусуємо. А відтік медиків з країни відчувається? Відтік медиків з країни е, дов, доволі відчутний. Це, звичайно, в першу чергу жінки, і е, зараз медиків не вистачає ні на фронті, ні в цивільному житті. Для мене це взагалі загадка, як їх там ще е, скорочують, тобто кого ще скорочувати можна, коли їх так не вистачає. Це для мене дивна дуже позиція е, Міністерства охорони здоров'я. Е, але те, що наші медики зараз дуже застосовані і знайшли роботу в країнах Європи, це абсолютна правда. Причому як молодшого персоналу медичного і середнього, так і висококваліфікованих лікарів. Я думаю, величезну кількість випадків, коли вони за своєю спеціальністю працюють в різних країнах Європи. Ну ми звісно щасливі щодо європейської системи охорони здоров'я. Але ми розуміємо, що медики зараз критично потрібні в Україні. Але ж у вас є досвід залучення людей? Буквально повернення людей з-за кордону. Досвід по я маю на увазі. Так, у нас багато працювало медиків за кордону. Це в основному звичайно люди, які за, за походженням українці і давно вже уїхали, але які не могли залишатися байдужими, де ситуація до війни. І вони повернулися, щоб хоч чимось допомогти і щось зробити. Вони повернулись не назавжди, але допомогти, допомогти в війні, допомогти пораненим. Це з різних куточків ну, Європи, і світу, Це і Канада, і Америка, і Британія, і Франція, Італія, Іспанія можливо, ще щось забула. Польща з багатьох країн. До нас у нас педимша були приїхали медики, які були присутні на фронті і рятували поранених. От нещодавно президент Зеленський звернувся до людей, які виїхали з України, і він сказав: висловився в тому дусі. Як я зрозумів, на я інтерпретую слова президента зараз, що мовляв: ну, навіть якщо ви не воюєте, то принаймні податками ви маєте підтримувати свою країну. Уже заради цього, ну варто повертатись. Ось цей досвід, про який ви говорите, це ж люди ну, залишили своє мирне життя в Сполучених Штатах, в Канаді, у Франції, так, і приїхали в зону бойових дій. Досвід а, ПДМШ. Наскільки він може бути застосованим в такому глобальному вимірі, як ви вважаєте? Ну, я сумніваю, що у нас методи країни зазвичай насильницькі, і якось повернути людей це точно треба не насильницькими методами, а заохочувальними. Ну, це стосується не тільки медиків, а й мобілізації, зокрема. Тому що на будь-які насильницькі методи зазвичай буде протидія. Ну і будуть уїжджати в інші країни, ці люди, які хочуть мобілізувати насильно, скажімо так. Що заважає чоловікам в Польщі, де там я чула зараз хочуть якось контролювати їх там вихід на роботу, не на роботу не, не брати через те, що вони тут скриваються від мобілізації? Вони уїдуть в іншу країну, це, де, де, це дозволено. Краще зробити тут такі умови, що вони б хотіли повернутись, навіть мобілізуватись, навести порядок в армії, щоб тут і хотіли мобілізуватись. А насправді зараз величезна кількість проблем в армії. Величезна кількість, і це дуже дуже сумно. Ви бачите механізми, як вирішувати на ходу та під час війни ці проблеми? Ну, насамперед, це, е, насамперед е, потрібні молоді, е, дорогу молоді, молодим командирам, які себе проявляють, давати більше можливості молоді, робити їх командирами. Скорочувати тих людей, які 50 там плюс та 60, які в радянській, в радянській системі, з радянським мисленням, тобто, все треба. Ну стандарти треба підводити, скажімо так, а люди з мисленням радянським, їм дуже важко перен... чомусь вчитися, переналаштовуватись. Я вже мовчу просто про тотальну корупцію в армії, яка зараз існує. Вона в, вона в таких масштабах, що ми собі навіть не уявляємо. За два роки війни люди вже відійшли, маю на увазі військові, і вони там роблять бізнес. Це багато дуже такого існує. Я ж кажу, що багато проблем. Але є, є можливості, все можна зробити. Було б бажання було б бажання ановити саму армію, скажімо так, на сучасний рейки її поставити. Війна з ворогом, війна з внутрішнім ворогом з корупціонерами, те про що ви сказали. А за таких умов військова медицина, ось цей досвід військової медицини він може бути таким драйвером. Змін, ну, наприклад, в медичній сфері, загалом для системи охорони здоров'я в країні, Тут, як на мене, мені здається, що просто трошки треба швидше, якби робити зміни. Військовим треба менше бюрократизованими бути і під суспільства налаштовуватись, і зміни, щоб були в тій же військовій медицині, швидше робились. Я думаю, що тоді. Дійсно, і в цивільній медицині щось зміниться, тому що зараз дуже багато знають, вже, що і як робити та на фронті просто застосовувати цей досвід і впроваджувати в життя, міняти те, що просять люди на місцях, в тих же стабілізаційних пунктах. Зробити насамперед ці стабілізаційні пункти вже законними, які у нас досі не прописані, що це і як це, наприклад, я для прикладу кажу. Тобто впровадити в життя в те, що зараз вже є багато всіх напрацювань, впровадити це в життя і йти ну, далі, далі удосконалюватись. Тони паперу і паперових формулярів у вас в ПДМШ теж існують. Ну у нас в ПДМШ майже взагалі не існує паперових. скажімо, тільки тільки те, що потрібно фінансові якісь документи. У нас електро, електронний документооблік і взагалі звітність. Вона вся в інтернеті відбувається Значить, через та. Значить, це можна зробити? Звичайно, можна було б бажання. Було б бажання. Світлана Друзенко, керівниця медичного напряму першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Порогова. Валерка ордену княгині Ольги третього ступеня з нами була. Світлано, дякую. Дякую вам, шановні, вдячний за вашу увагу. Для вас працював сьогодні я, Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.